Старі цегляні стіни знесли і спорудили нові. Перший поверх у цьому приміщенні облаштовує новий власник. Хоче зробити тут кафе чи магазин. Та мешканці квартир згори стурбовані, бо вже помітили тріщини на стінах у своїх квартирах. Вони налякані, що доля Другобицького будинку спіткає і їх дім. Пан Анатолій проводить нас у своє помешкання. Розповідає, як тільки на першому поверсі розпочали ремонти, по його стіні пішла тріщина. Це неабияк збентежило чоловіка, тож він викликав комунальників. Ті вже поставили маячок на стіні, аби побачити, чи далі тріщить будинок. Ця тріщина десь пішла, мабуть, тиждень тому, так? Так, так. Як знесли стіну, поставили оці підпори, ну якби не підпори, а цей швелер. І воно почало якби хитатися і трісло. Анатолій пояснює, новий власник приміщень на першому поверсі зніс стіни і дещо перепланував будівлю. Аби перевірити, що насправді зробили на першому поверсі, разом із власником квартири та мешканцями йдемо донизу. Люди скаржаться, поруч із будинком дорога, а це трамвайна колія і активний рух машин. Їздять тяжкі машини, які, від яких відчувається вібрація в підлозі. Тобто, якби ну, сидиш на дивані і відчуваєш ту вібрацію, якби резонанс цієї підлоги. Власник приміщення на першому поверсі пояснює, хоч і розібрали цегляні перегородки, залишки укріпили металом. Зізнається, цього було мало, тому й тріщать стіни у сусідів згори. Коли придбали це приміщення, чи отримали якісь дозвільні документи на перепланування, на зміни? Ми не отримали, нам не потрібно документів, ми робимо внутрішні роботи. А знесення стін хіба не потрібно? Ми не проводили знесення стін. Там були перегородки, і ми їх познімали. Він додає, будинку понад 150 років, і купили перший поверх уже у поганому стані. Коли ми розпочали ремонт, ця стіна була уже в аварійному стані зі значними тріщинами. Такі самі тріщини видно по цій стіні. Мешканці не шукають винних, а хочуть, щоб якнайшвидше розпочали капітальний ремонт будинку. Поштовх дав, напевно, цьому випадку в Другобичі. Ми просто боїмося за своє життя. І ми розуміємо, що нас може чекати просто дуже тяжкі наслідки, і ніхто, я думаю, не хоче, щоб його продавило плитою. Тим часом у комунальному підприємстві, яке відповідає за цю будівлю, поки не багатослівні. Експерти ще не надали висновків про стан будинку, а будь-які ремонти там вже призупинили. Та коли розпочнуть лагодити споруду, невідомо. Наталя Лазарович, Альбіна Дмитрова, Правда наживо, телеканал НТА.